І знову привіт. Я зараз буду доводити тригонометричну тотожність, яка мені здається досить цікавою, хоча я вважаю, що її доказ не є, на жаль, легким для розуміння. Відразу зізнаюся, що, звичайно, мені б таке в голову не прийшло. Випадково я б не намалювала таку фігуру. Припустимо, нам потрібно знайти якийсь новий спосіб запису синус альфа плюс бета, де альфа і бета – окремі кути. Якби у мене був синус 40 плюс 50 градусів, це був би просто синус 90 градусів. Це легко. Але ще я могла б записати це як комбінацію синус 40 і синус 50 градусів. Зараз ви зрозумієте, до чого все це веде. Давайте повернемось до креслення. Дайте, но я виберу інший колір, ось жовтий, наприклад. Припустимо, це кут альфа, а це кут бета. А весь оцей кут, подивіться, це кут альфа плюс бета. Нам потрібно знайти синус кута альфа плюс бета. Отже, синус альфа плюс бета, синус всього цього кута – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, якщо ми використовуємо цей прямокутний трикутник BAC, то протилежний катет тут – BC, тобто це дорівнює BC. Я тут поставлю риску. BC поділене на гіпотенузу AB, BC поділене на AB – це синус кута альфа плюс бета. Чи ми можемо записати BC поділити на AB по-іншому? Можемо? Подивимось, що тут можна зробити. Напевно, людина, яка першою прийшла до цього доказу, просто експериментувала. Намалювала цю фігуру і сказала собі, чи можна записати BC по-іншому? BC, вся ця довжина, це сума BD і EF. Ми знаємо це тому, що це горизонтальна пряма. Це видно, як тільки ми подивимося на всі ці прямі кути. Тобто, BC – це те ж саме, що і BD плюс EF. Давайте це запишемо. BC – це те ж саме, що і BD плюс EF поділене на AB. Я просто представила BC як суму цього відрізка і цього відрізка. Це все, що я зробила. Сподіваюсь, вам це зрозуміло. Тепер ми можемо записати це в свою чергу як BD поділене на AB плюс EF поділене на AB. Виходить, сума якихось безглуздих відносин, чи не так? BD поділене на AB. Що ми можемо з цим зробити? Або EF поділене на AB. Також, що ми можемо з цим зробити? Було б цікавіше, якби у нас було BD поділене на BE, тому що тоді у нас би був катет поділений на гіпотенузу. Давайте спробуємо записати це ось таким чином. Ми можемо зробити це математично. Скажемо, це дорівнює BD поділити на BE, помножити на BE, поділити на AB. Можливо, ви б до цього інтуїтивно не дійшли, але у цьому є сенс. Ми не просто так вибрали BE. Ми сказали, що знаємо, чому дорівнює BD. Тепер давайте я оберу іншу сторону, де я зможу застосувати знайомі нам тригонометричні функції. Отже, я сказала, що BD поділене на BE помножити на BE поділене на AB дорівнює BD поділене на AB. Сподіваюсь, я не заплутаю вас усіми цими літерами. Зрозуміло, так? Ці два елементи просто скоротяться, і якщо ми просто перемножимо ці два дроби, ми повернемось знову до початкового дробу. Я хочу переконатися, що вам зрозуміло, що це і це одне і те ж саме. Тепер давайте перейдемо до другого доданку. Було б непогано, якби ми зобразили EF як відношення до чогось.
припустимо, до гіпотенузи ось цього прямокутного трикутника АЄ. Давайте це зробимо. ЄФ поділене на АБ – це те ж саме, що і ЄФ поділене на АЄ, помножити на АЄ поділене на АБ. Ми знову просто перемножуємо дроби. Це скоротиться, і ви знову отримаєте те, що і було. Щоб вам було зрозуміліше, що це і це одне і те ж саме, я просто обведу ось так. Досить просто перемножити ці дроби, і ось що ви отримаєте. Давайте знайдемо ще дещо цікаве у цьому дивному нагромадженні трикутників і фігур, які я намалювала. Ось це кут альфа. У нас є відрізок АФ. ЄФ перпендикулярно йому, правильно? Де є перпендикулярно ЄФ? Значить, де є ось цей відрізок і АФ паралельні. Якщо АФ паралельно ДЄ, а АЄ перетинає їх обидві, то що це? Внутрішні кути? На мою думку, вони називаються внутрішніми кутами при перетині двох паралельних прямих третьою. Значить, цей кут дорівнює альфа. Вам потрібно уявити собі довгу пряму тут, паралельну і пряму ось тут, і ось пряма, яка їх перетинає. Якщо цей кут альфа, то цей додатковий до нього кут, він дорівнює скільки? 90 мінус альфа. Цей кут дорівнює 90 мінус альфа, цей кут дорівнює 90 градусів. Далі ми знаємо, що сума цього кута, цього і цього має дорівнювати 180 градусів. Значить, цей кут теж повинен дорівнювати альфа. Якщо вам не зрозуміло чому, подивіться на це так. Альфа плюс 90 мінус альфа плюс 90. Чому це дорівнює? Мінус альфа і альфа скоротяться, у вас залишиться 90 плюс 90, а це дорівнює 180. Значить, ми знаємо, що цей кут дорівнює альфа. Я знаю, що тут написано дрібно, і, напевно, прочитати це складно. Отже, це кут альфа. Тепер давайте повернемось до того, що ми тут робили. Що таке BD поділене на BE? BD поділене на BE – це катет, прилегле до кута альфа, тобто до вже відомого нам кута. BD поділене на BE – це прилеглий катет, поділений на гіпотенузу, тобто косинус. Тобто це косинус альфа. Що таке BE поділене на AB? BE поділене на AB. Якщо ми подивимось на цей великий прямокутний трикутник, то побачимо, що це кут протилежний куту бета помножити на гіпотенузу. Що таке відношення протилежного катета до гіпотенузи? Це синус. Частина со з визначення со-като. Синус, косинус, тангенс. Значить, синус бета – це BE поділене на AB. Що таке ЄФ поділене на АЄ? Якщо ми подивимося на ось цей прямокутний трикутник, це протилежний куту альфа-катет поділений на гіпотенузу, тобто це синус альфа. Що таке АЄ поділене на АБ? Подивимось на ось цей великий прямокутний трикутник. АЄ поділене на АБ. Це прилеглий до кута бета катет, поділений на гіпотенузу. Що таке прилеглий катет, поділений на гіпотенузу? Це косинус. Дуже просто. Частина К – визначення со-като. Косинус – ось цього кута бета. Я думаю, ми це зробили. Приголомшливо. Чи не так? Те, що синус альфа плюс бета дорівнює косинус альфа помножити на синус бета плюс синус альфа помножити на косинус бета. Що цікаво, все це вийшло з цієї симетричної формули, а не з чогось великого і заплутаного. Ви могли б навіть здогадатися про це. Я не знаю, мені все здається дуже гарним. Ми пройшли через такий мудрий доказ з цими великими заплутаними фігурами і вивели з цього таку симпатичну тригонометричну тотожність. Сподіваюсь, вам теж це здається красивим. А в наступному уроці я розберу доказ для косинуса альфа плюс бета. Зараз до зустрічі! Па!